американська політика і політика гендерної рівності – це, в першу чергу, політика безпеки, політика національної стійкості. Адже якщо ми не будемо як держава модерувати ці процеси, починаючи від початку служби в армії і чоловіка, і жінки, до його виходу на пенсію або закінчення контракту, або демобілізації, і не змодеруємо за тими потребами, які є у різних категорій людей, у чоловіків і жінок, його мирне життя, то нам буде дуже важко втримати стійкість громади. Ми не отримуємо нічого в плані підвищення рівня економічного розвитку і відновлення країни. Що має зробити держава перед тим, як жінка або чоловік демобілізуються? Перше, вони мають знати, які потреби будуть у цієї людини в мирному житті. Чи вона захоче продовжити кар'єру військову. Навіть якщо людина поранена, їй потрібно і хоче продовжити службу, Збройні сили України, Міністерство оборони має забезпечити відповідну можливість залишитися в Збройних силах. У нас зараз в рамках реформи переходу з військової кар'єри на цивільну буде започатковуватися найближчим часом пілотний проєкт в 4 областях України зі створення ветеранського ментора, помічника ветерана. Тобто, щоб людина, яка демобілізується і приходить з армії, будь-то чоловік або жінка, щоб хтось буквально з вокзалу або з автостанції її зустрів і сказав, давай я тобі допоможу, ми з тобою підемо по ці довідки, бо ми знаємо, що соціальні служби у нас дуже зараз бюрократизовані, тобі не до цього. Потім ми спрямуємо цю людину, коли вона адаптується, і дамо їй можливість отримання цивільної спеціальності, але кінцева мета – це працевлаштування і повна гарантована здатність бути інтегрованим у суспільство. Питання гендерної рівності. Ми зробили квантовий стрибок, і, можливо, це вже назад ніколи і не повернеться, проте з повномасштабним вторгненням викликів для жінок стало більше, попри те, що ці зміни, ну, якби всі приймалися ще до повномасштабного вторгнення. 21 рік мені було, я пішла на війну, все це життя, я своє живу в полі людського горя, да, від війни. І я би теж хотіла, мабуть, інше життя, але я вже буду йти і буду битися до кінця з кожною тут несправедливістю в державному секторі, в політичному житті, де я можу, тому що будь-які мої скласти руки, це буде про те, що все, що ми робили, було даремне. І так вважає, я думаю, що майже кожна людина, яка пройшла війну, ветерани, це надзвичайно великий потенціал проактивний людей, які ладні робити в цій державі зміни, і які здатні протидіяти системі. Але ми їх отримуємо після служби вигорівшими, з інвалідностями. Ми маємо взагалі, ну, типу, окрім того, що реформувати армію для того, щоб у нас було майбутнє, і для того, щоб ці ветерани могли далі заходити, якби, з нормального рівня, а не з рівня, там, іноді, дна, да, там, на процес реабілітації. Нам потрібно змінити взагалі закон про гарантії ветеранів, нам треба переглянути ці всі досі актуальні пільги типу домашнього телефону в квартиру, але ці всі послуги для ветерана і вся йому вдячність, вона має виражатися в проактивних можливостях типу соціальної реабілітації. Це стипендії, освіти, програми, не знаю, кредитування для бізнесу, там, я не знаю, якісь політичні студії, якісь квоти для, я не знаю, політиків. Іноді ми забуваємо про те, що теж категорії ветеранів дуже різні, і якщо ми часто говоримо тут, в Києві, про позитивний образ ветерана-активіста, там, який пішов в політику і зробив свій бізнес, ми забуваємо, що в селах у нас жахлива нерівність просто, і що людям там немає чого робити. І треба працювати з ветеранами різними на всіх рівнях. А ми маємо розуміти, що ми будемо країною людей з інвалідністю. Ми маємо прийняти це як факт, бо ми маємо велику кількість поранених. Всі люди, які зараз перебувають на передовій, або люди, які перебувають в зоні бойових дій, вони всі будуть потребувати медичних послуг та реабілітації в тій чи іншій мірі. Навіть якщо людина якимось дивом не отримала поранення. Ці всі люди, які мають психологічні потреби, всі люди, які мають проблеми з слухом, бо вони перебувають в іншому звуковому ландшафті. Це всі люди, які носять на собі обмундирування, які там важать 35 кілограмів іноді, які сплять
суперкласних умовах, і це люди, які не дуже гарно харчуються або не дуже регулярно. І всі люди будуть потребувати реабілітації і підтримки. Ветерани не дуже добре розуміються, як описати свій ветеранський досвід, через який вони пройшли в резюме. Да, вони переважно кажуть, ми воювали. Да? Ми кажемо, ми вас дуже просимо розкажіть нам, які саме задачі ви виконували. Да? Перекладіть свій ветеранський досвід в цивільний, як, так само, як попросили мам, які були в декреті 2-3 роки, перекласти свій мамський досвід в цивільний досвід для того, щоб подавець зміг зрозуміти, яких навичок мама набула, коли була в декреті. Дуже важливо, да, це, напевно, про перекладання ветеранського досвіду в цивільний, те, що ми вчимо наших пацієнтів. Ми повертаємо людям втрачені можливості. Ми вчимо людей прийти в ту точку, в яку вони хочуть прийти. Але навіть якщо ми зробимо все і стрибнемо вище своєї голови, ми не зможемо зробити це без суспільства, без підтримки бізнесу і без підтримки рідних, бо вони стають наступними надавачами цих реабілітаційних послуг, коли людина виходить з лікарні або з Superhuman центру, або з будь-якого центру. Це така дуже-дуже велика робота, яку нам всім треба починати вже зараз, бо ці люди вже серед нас. Ми вже зараз думаємо про освітні можливості, як для розвитку лідерського потенціалу, який ми віримо є ветеранів і ветеранок, так і насправді ми розуміємо, що бойовий досвід, досвід війни може точно вплинути взагалі на бажання далі працювати в професії, в якій ти працював до війни. Ми не хочемо втратити цей людський капітал нашої компанії. І ну, насправді ми точно розуміємо, що це ж не про акт благодійності, це не тільки про вдячність, яка безумовно нас переповнює, це про розуміння цінності людського капіталу. Це наші люди, які в нас працювали до повномасштабного вторгнення, були прекрасними спеціалістами і спеціалістками. І ми дуже хочемо, щоб вони повернулись назад і відчували, в першу чергу відчували наше плече по поверненню, знали зараз, що ми точно чекаємо їх, робочі місця збережені, ми будемо допомагати. В нашому випадку, як медіа, точно це величезна відповідальність. І я бачу вже зараз таке просто маленька, але не маленька річ. Ми стали запрошувати на всі робочі зустрічі топ-менеджменту або наших співробітників, що зараз перебувають в силах оборони, або ветеранів. В нас от приходив колега, наш зараз колега з ветеран-хабу. І я бачу реагування топ-менеджменту на можливість якраз поговорити, власне, про ветеранський досвід і про потреби, і як це змінює підхід до прийняття рішень. Зараз наші директорки каналів мені вже сказали про те, що ми точно розуміємо, що ми хочемо знімати продукти про українських ветеранів і ветеранок. І ми вже зрозуміли, що ми не можемо починати писати сценарії, якщо їх не буде з нами в кімнаті для того, щоб поговорити, які ідеї класні, а які не дуже. Ми би хотіли говорити не тільки про проблематику, а якраз формувати правильний образ, що допомагатиме працевлаштуванню, допомагатиме реінтеграції в суспільство.